По ініціативі Головного управління ідеологічної роботи, культури і по справах молоді на Гомельщині стартує регіональна акція по профілактиці коронавірусу. Як чекається, пілотний проєкт буде реалізовуватися у обласному центрі на протягу 3 тижнів. У інших областях аналогу йому нема. Уділ у акції приймуть роботники усіх установ культури, які знаходяться у Гомелі. Вони будуть проводити моніторинг виконання пасажирами городського транспорту супроти епідемічних рекомендацій. У першу чергу розмова йде об ношенні масок, причому дисциплінованні пасажири зможуть розлічуватися на тримання різностайних призов. Работники культуры будут посещать транспортные средства и в благодарность людям, которые носят маски, будут вручать пригласительные билеты, флаеры на посещение культурных мероприятий. Распланировали пока 3 недели, это будние дни. Будем делать это в разное время для того, чтобы понять вообще, какой процент населения, да, в какой период времени, скажем так, ну, во-первых, пользуются общественным транспортом, ну и во-вторых, какой контингент, да, то есть молодежь, либо это люди пожилого возраста. Но будем стараться, чтобы хватило на всех. И будем этому рады, если это так и будет.